Зранку 20 січня у Дніпрі горів гуртожиток медичного коледжу, що на проспекті Богдана Хмельницького. Займання сталося близько 7 ранку в одній із житлових кімнат на 9 поверсі. Загальна площа пожежі склала 15 квадратних метрів. Боролися із вогнем чергові відділення трьох державно-пожежних рятувальних частин. На дану пожежу було задіяно 5 пожежно-рятувальних підрозділів та чергова зміна оперативно-координаційного центру. З приміщення гуртожитку було проведено евакуацію черговою вахтершою 87 чоловік. Постраждалих та загиблих немає. Ліквідація даної пожежі 7.43.